Це війна. Люди мруть. Ми не планували майбутнього. Та як це сказати батькам, що ми їдемо в Бахмут? У них там такий салатик, там. А я тут сижу і 5 днів по Торецькому хаваю галет з медом. Що на позитиві, йдемо кацапав до бази. Ну ми ще такі вечірні, типу, без відповідання. Прийде Кіо в пікселю, у нього закочені рукава. То можете його спокійно ліквідувати. 12 зубів мені вибило одразу, а я не можу шевелитися. Типу, мене паралізувало. По сравненню з тим, що я побачив далі, типу, це був лайт. Я був дуже агресивно настроєний і могли зробити якісь глупості. Чим було змотивовано на ваше рішення таке? А все одно з братом. Коли у вас навчання попереду, все попереду, і як ви взагалі потрапили? Ну, дивіться, ми до 24-го числа всі якби були на чеку, що можливо почнеться війна. Я думаю, багато хто вже підозрював це, особливо люди, які там воювали в АТО. І навіть друзі, вони знали, що по-любому буде повномасштабне вторгнення. Ми просто не особо за це задумувалися. Ну, якось ми всі з моїми друзями збирались. І якраз перед 24-м це була зима, ми там часи скажарили. І типа, ну що, якщо війна, що будемо робити? Звісно, воювати. Як можна воювати? Ну, ці пацани молоді, типа, всі здорові, всі на енергії. Звісно, воювати. Ну, так і сталося. Ми почалась війна, ми всі якось дружно зібрались в дві жупи. І ну, так як сюди фронт близько швидко продвигався, типа вже Херсон забрали, ми тут вже до Нікополя там доходили, ми тут вже поблизу. І як же ж ми були зупиняти їх, а? І ми пішли до воєнкомату до нашого, там почали з усіма спілкуватися, там ніхто автомат не дав, тому що мені 18, брату 22, типа ми студенти, ніхто не служив в армії. І типа в нас це. Давали на таку роботу, типу. А що вам там сказали? Та, типа, зараз в першу чергу йдуть контрактники, ті, хто служив, хто воював в АТО, там люди більш досвідом. І ну, ми просто не встигли, там, щоб нас куди-то прийняли. Ми хотіли просто, щоб нам дали зброю, типу, і ми були готові там. Ми думали, що ми сюди дійдуть. Ми вже почали собі планувати. Я правда пам'ятаю, як ми планували, то було, звісно. Типова тупа ситуація, вибігти там з коктейлем молота на танк. Ну, я думаю, ми все зробили, якщо вони були тут. Тому що ми там двіжуха зібралися, почали в інтернеті пости, давайте бензин, там, нам почали звозити бензин, там, ткань, бутилки. Ми почали там штук 400 чи 500 зробили цих коктейлем молота. Завербували молодь, роздали їм коктейлі, хто з нами піде, якщо що. Всі. Ми. Ну, так, така двіжуха була. І в цей час вони також, ну, теж хотіли піти, тільки ми не розуміли в цьому нічого. Я взагалі не розумів військовій справі нічого, я не служив в армії, я ж кажу. І ходили по воєнкоматам, нам просто відмовляли. І тут ми з братом побачили, хтось виставив в інстаграмі, що тоді якась маріупольська двіжуха була, і що її почали в кольцо брати. І виставив тись пошук, туди можна полетіти добровольцем, типу, на вертольоти. Ну, ми розуміли, що у нас опита ноль. Ну, ми хватали за все. Я там щось почав писати, думав, може, туди. Це були необдумані моменти. І слава тим героям, хто туди полетів, тому що є багато пацанів, які туди полетіли. Ну, на мені ніхто тоді не відповів. Ми подали заявку в Кракен, тоді вони набирали. Я хотів більше в Кракен, а брат хотів правий сектор. Ну, правий сектор безпечніше відповів, і це був Дніпрі. Все, нам перезвонили, сказали, через неділю візьміть, дайте кров. Таке. Ми здали кров, що все ок, що ми там добавіємо. І приперлися на Дніпро. Там пройшли, вступили туди, нас привезли на базу. І почали нас навчати. Вони нас навчали дуже гарно. В принципі, я можу сказати, зі свого досвіду дуже гарно навчили, як мінімум, обирати в медицині. Тому що ми знали, гарно знали систему МАРЧ, це така перша домедична допомога. Ну і навчили вкладати автомат. Там десь днів 7-8 нас вони побачили. Ми гарно здали полігон, медицину. І нас сформували 4-ту роту.
чернігівські пацани, які вже в Чернігові відбивалися від ЦАПів. І все, і ми поперли з ними на Авдіївку. Таке було начало. Це який день після навчання? На 9, на 8 вже було в Авдіївці. Ну, ми в'їжджали в неї, ми в Карловку попали, переночували там і поїхали на Авдіївську дачу. Де то там ми були. Це був березень, квітень минулого року? Так, да, щось таке. Ви разом з братом йшли? Звісно. Все время. Ну, тобто ми одразу сказали, що ми прийшли до вас добровольно. І в нас одне побажання, нам не треба там бабки, там якісь пільги. Дайте нам зброю, типу, ми будемо з братом. Головне, що з братом. Тому що, ну, він мене заряджав на це, я його. І, ну, нам було легше набагато двоєво, набагато легше. Ви з дитинства були такі? Там, ну, дружні? З дитинством, типу, це вже виховання батьків. Звичайно, вони нас, у них була тема така, що нас одівати одинаково. Типу, ми ходили в одну школу. Звичайно, типу, ну я був малий ще, типу, понятно, у нього були свої друзі, і ну, він завжди заступалися за мене, якщо треба було. Там, ми з школи з ним ходили разом додому, поки вчились. Мені було 12, йому було там 16, типу, і він ходив вже гуляти, там у нього вже дівчата. І прямо я завжди з собою. Завжди. Якісь кафешки, якісь там, де-то вони там з кінтами збираються, типу, і мене з собою тягало. І його кінти зі мною вже. Кінтувалися, типу, мені подобалося, він мене не залишав, хоча я малий ще був, але він все одно підтягував двіжуху, я вже спілкувався з старшими хлопцями, мені було з ними цікавіше. Ну, типу, да, разом, на рибалки разом, потім на тренування він мене возив, ми... все разом, компанія в нас була, ми всі, ми в одній компанії були. Все, як в обичних молодіжі буває, так і в нас було. Двіжухи, танці, тусовки, дівчата. Ми з ними більш були як друзі. У нас багато хто питав, як у вас так вдалося виховати дітей. Просто любити. Дітей просто любити і говорити з ними, як самим кращим хвалити. Ініціатором був піти на війну Максим. Ніхто це думає, що Іван, бо Іван як би спортсмен, гарячий. Ні, Максим, Івана можна було зупинити. 23-го ми їх відвезли вже в правий сектор. І 3 травня, 23 квітня, 3 травня вони вже були в Авдіївці на бойових, на нулю. Це було ваше спільне рішення йти разом? Чи хтось хотів більше, хтось хотів менше? Ні, звичайно, це було спільне рішення, типу, спільно ми хотіли, але в началі в нього був іменно такий запал, що, напевно, навіть більше, ніж у мене. Типу, я кажу, давай подумаємо, може в Кракен? Типу, пофіг, контракт, не контракт, правий сектор, Кракен, куди швидше візьму, туди піду. Тобто йому бажання іменно пристати на от, взяти зброю і мочити тих козлів, кацапів, було більше, ніж думати, який підрозділ. ТРО, не ТРО. Йому було по барабану, де воювати. Типу. Він не гнався за тим, що я от ССОшник там і правий сектор. Ні, він був простий пацан. І він робив свою роботу. Йому хотілося приносити пользу. Типу. Як в тебе позивний був? Томак. А чого? Як вибрав? Ну так совпало, що я займався мотокросом, мотогонками. Є такий гонщик в Америці, Елай Томак. Він чемпіон многоразовий. Ну якось у нас така двіжуха типа, була ще в мотогонках, що томаковських. Ми ж це називали томаками. Ну і так я собі взяв томак позивний. А Максим був Фрост? Так. Да. А як він обрав? Це була така ситуація, типу, ми приїхали на штаб, нам дали бумаги, що ми там погоджуємося написати там, типу, свої інтереси, чим ти займався в житті, чи типу, був яким-то спортсменом. Ну, вони бачать тоді по цим навичкам, куди там можна приділити. Може, там є навички медицини, може, навички там, їзди на машині там, або на мотоциклі. І, ось. І там був пункт, типу, укажіть позивний. І ми дивимося друг на друга. А ми думали, що їх дають, типу, там, а тут на самому. І ми такі, я був Томаком, він такий, а я буду Фростом. А чого, не знаю. Ну, типу, знаєш, у нього десь асоціація з цим словом була вже. Десь він почув його, побачив.
Я так зрозумів, це серіал вікінгів, тому що це було типу холод, типу холодний. Ну він фанат був вікінгів, типу двіжухи там. Я не сильно цим розумію. Має нема там всяких вальхали там і ще щось. Я не... А він ну, був заряджений цим двіжем і, напевно, туди пішов. Є Фрост, те, що в Азовсталі був, полімечик, він вийшов теж з полона. Крутий чувак. І мій брат теж крутий чувак. Перша Авдіївка була. Так. Да. Що ти, може, пригадуєш? Що ти відчув, коли потрапив? Бо одна справа – це бути на навчанні і десь у тилу, там, на полігонах. А інша, коли ти приходиш і бачиш війну. Дивіться, бажання попасти туди було неймовірне. Ну, нам дуже хотілося. Дуже. І коли ми попали, ми відчули, ми заїжджали там такий, як Сухім є, завод. І ми через нього проїжджали, і якраз така колона невелика, машин 4, пікапи там таке, джипіки. І нас почав міномет облашувати рядом, повністю до цели. Я тоді ще не розбирався, що таке виход, що таке приход. І ми сидимо, типу, вісь-бум, вісь-бум. І думаю, вау, це те, що я хотів, типу. Ну, це тільки почало було. Ну, отак. Скільки ви було в Авдіївці? 4 чи 5 місяців. По сравненню з тим, що я побачив далі, типу, це був лайт. От реально лайт. Ми як молоді були, нас більше залучали в таких двіжухах. Типу, пацани наш сиділи на позиціях. Ми першу то вже посиділи на в окопах, в траншеях, там такі, звісно, окопи були. І я показав себе як гарний, бистрий воділа. І евакуація. Там вивоз 200 займалися, а ми з братом. Ми там влітали. У нас командир ну, бачив, що ми відповідально відносимося до машин, там, типу, і можемо доїхати і приїхати живими. Типу. І все було ок. Він знає, що нас можна відправити, і все було ок. І так, так і було. Ми типу, їздили, там, забирали пацанів, коли треба було їм допомогти, там, ми під'їжджали, там, їм допомагали. Ну, це було трошки по-іншому. Зараз у нас по-другому все стало. Тоді не було так гаряче в той момент там. Вони там не сильно просувалися взагалі. Ну, як ми зараз бачимо, вони в Авдіївку і не зайшли. Там був наш невдалий штурм в Новоселовці. Другий, по-моєму. Там за 300-го мого першого командира. Число. Це серйозний дядька. Я був радий, що попав до нього. Так наші покрамсали трохи. І ми ото там поки на доукомплектацію пішли туди-сюди. Нас прикомандували нових пацанів львовських, які двіжнячили там під границю Білорусі, начальні там вони ДРГшниками були. Мініру, ну такі пацани всі з опитом, всі такі зрослі і серйозні дядьки. Як ставлення до вас було? Ти кажеш, були дорослі, серйозні дядьки, і ви прийшли молоді хлопці, які тільки навчилися умовно тримати автомат. Дивіться, автомат. В плані війни, от, наприклад, на початку, особливо ті, які прийшли, звичайно, типу, ну, вони... Поки це стадія, поки ти приймеш всіх, поймеш, хто є хто, розберешся. Понятно, що спочатку вони дивилися у нас на гарячих дітей, яких в голові тільки піти постріляють, ага, типу, ура. Ну, а потім з часом, я думаю, пацани підтвердять, дуже поважали мого брата, мене. І... Ну, ми, типу, з тих пацанів були, які, ну, те, що нам от треба, ми робимо. Типу, треба піти, поїхати політати на дроні. Без проблем. Треба поїхати забрати. Без проблем. Ми відповідально відносились до своєї роботи. Ми не гнали оцих понтів, що ми там десь воювали. Ще щось. Ну там... У нас серйозно ставилось. Ми серйозно себе показували. Якби, з тої сторони, що ми готові виконувати. І відповідально до цього відноситись. І з часом ще було відношення побратимства. Я відчув його з ними. І довіра, типу, що з такими людьми можна йти в бій. Після Авдіївки ви, я так розумію, пішли далі на інші позиції? Ні. Після Авдіївки нас, ми були ще добровольцями. Тобто Авдіївку ми прийшли як дух, правий сектор. А потім нас почали легалізувати і формувати 67-му механізовану бригаду. То весь правий сектор, всі батальйони, і де інші. Другий, третій, там, п'ятий, по-моєму, почав формувати бригаду, давати зброю, легалізовувати все, щоб
все чітко під ЗСУ. Потім нас сформували, це ввели ЗСУ, механізовану бригаду, нам дали там техніку, ну як техніку, там БРМ-ки, бойова розвідувальна машина, вона там іде з типу сапогом, пушка в неї така. І нам дали пушки М119, американські, по-моєму, чи англійські, чи Н119. І все, нас формували, типу, і слідуючий етап у нас був, це ми поїхали на границю під Білорусію, це Волинська область. Ми там стояли, типу, тоді, коли так якраз розар був, що, типу, зараз Білорусь піде, зараз Білорусь піде. Це осінь минулого року. І ми в цей момент, типу, всі накипіші, особливо добровольці, типу, ви що, давайте воювати, що ви нас піхаєте, там, всякі Білорусь. Ми знали, що вона не піде, типу, що це за бред, давайте, поїхали на Донбас. І туди-сюди, ми там щось посиділи. Нас перед цим відправили, ми обучились на стрільців-зенітників, на ПЗРК. Стінгер, Ігуа, Пірун, Стріла. Це пересний зенітно-ракетний комплекс. Збивати літаки, вертольоти, там, гелікоптери, БПЛА. Ми досконало навчились, дуже хотіли з нею працювати. І нас ми встали в взвод зерва зенітно-ракетні війська нашого бригади чи батальйону. І ми так і двіжнячили далі. Ми поїхали потім на Креміну, от Креміну, що піхотою, як типічно буває. ПЗРК нема, йдемо піхотою. Да, окей. Потім після Кремінної був, ми поїхали на докомплектацію, тому що нас трошки покромсяло. І поїхали під Бахмут на дорогу життя. Нас видернули. Я тоді без брата поїхав. Йому нарешті дали відпустку. Поїхав на 10 днів додому. Я ждав, після нього поїду. Але підійшов командир, каже, типу, є така движуха. Треба 40 чоловік для першого бата на дорогу життя. Поїдеш? Кажу, дай мені 20 хвилин, я зберусь. Типу, дали мені банана кінтаму, ну, побратиму. І ми погнали туди. Це коли було? Це коли було? В началі весни, навіть. Вже цього року? Да. От, ну, це я ж кажу, що найнасичені були ці останні начало весни, кінець зими. Це був самий такий насичений, тому що ми під Кремінною, під Бахмут поїхали на там хромове дороге життя. Багато хто знає ці траншеї. Там дуже багато і наших пацанів полягло, на жаль. І, наприклад, Рубіово було. Там багато підрозділів різних приймав участь в тих боях. 29 квітня написав мама, нас не буде, ми не будемо на зв'язку. Ми не будемо на зв'язку. Я їх просила кожного разу, кожна смс, тільки не Бахмут. Коли дзвонила, тільки не Бахмут. Кажу, я вам простила Авдіївку, я вам простила Часів'яр, Карловку, але Бахмут, кажу, я вам не прощу. Ви в Бахмуті були вже разом з братом також, так? Бахмут, так, заїхав я сразу. Він поїхав у відпустку на 10 днів, з'їздив? Так, він приїхав, я був ще по Торецьком тоді. Ми з ним зазвонились, моя із ним переписка, типу, що... Каже, братан, ти знаєш, куди ми їдемо? Кажу, ну я предполагаю, куди? Ну, Бахмут. Куди? В город? Так, ну все, окей, їдемо. Ми повинні були працювати взагалі по Бахмуту, у нас є така зенітна пушка, зенітна гармата. С-60. Це совєтська пушка, вона встановлена на прикольній базі такої. І з нашими кулібінами, у нас є такий друг зброяр, який шарить, як дорабатувати ці боєприпаси, це 57-й калібр, щоб вони летіли на 14 кілометрів. Тобто, якщо брати звичайний боєприпас просто з коробки доставати, у нього саме ліквідація йде на 5,5 кілометрів приблизно. Тобто, це працює по воздушним целям, стаціонарних позицій. Ну, понятно, що в нас ця штука би не працювала, і наші кулібини, красавчики і волонтери доработали цю всю штуку, поставили на прикольну базу, на колеса. І тепер це перевозна пушка, працює вона автоматично, там касети йдуть по 4 боєприпаси. І зараз мої побратими працюють по кацапам. Коли ви йшли в Бахмут, вже весною вже було зрозуміло, що Бахмут – це найпекельніша точка. Да. Що там, в принципі, як свого часу був Маріуполь,
що військові, які туди йдуть, вони розуміли, що вони можуть піти в один кінець. От Бахмут був така сама точка, вона досі залишається. Чи не було страху? Ми, коли нам сказали, що ми йдемо піхотою Бахмут, ми з ним вийшли, типу, поспілкуватися. Ми знали, що там відбувається, знали, які там втрати. Ну, ми знали, яка там обстановка. Вона дуже була тяжка там. У нас дуже багато було втрат, і не тільки у нас. Та що, ну там були наші пацани, а не поїхати туди, ну як це так? Ну, звісно ж, їдемо. Було, да, волніти, ну, звісно, ну, я не вірю, що є деякі взагалі нічого не бояться. Типу. Всі бояться, але кожен по-різному переносить цей страх. Хтось цей страх направляє, там, от, навпаки, заряджається. Ну. От в моєму випадку це було так. Типу, було переживательно, звісно, ми розуміли, що ми обсуждали з братом, що більше всього, що ми туди ну, вдвоєм точно не вийдемо. Ми предполагали це. Ну, це не сильно думалось про це. Думалось більше, що там наші пацики. І їм на підмога. Скільки ви пробули в Бахмуті? Я зайшов двоє суток, типу, я тут розсотився. Підтримав оборону, типу, це вже були останні там. Бахмут вже дожимали. Реально дожимали. І ми заїхали туди, наверное, числа 31-го і 30-го, я не пам'ятаю, якого числа ми туди заїхали, вночі на турецьких броньованих машинах таких здорових. Дистантом ми нас завезли туди. У нас був БК для 82-го міномета. І ми, коли заїжджали туди, ми, по-моєму, ми їхали прямо по прямій дорогі, оце не об'їздами, а оця через Іванівське, по-моєму. Ну, дорога прострілювала. Ми знали, що дуже багато наших туди просто не доїжджають, тому що там, там птурили їх дуже. Там птури стояли з обох сторон, наскільки я знаю, і з одної сторони. Ну, там треба пролітати. Звичайно, без світла, вночі, там, типа, на спасі сохрані, залітати в Бахмут. І ми коли їхали, дуже дякую своєму, в той час він командував нашим підрозділом. Він був зам командира ЗРВ, а поїхав за мене командир, типу. І він взяв все відповідальність, він знав карти, куди їхати, він підготовився. Типу, якщо б не він, то водій запутався, я думаю, ми поїхали до Кацапови, куди заїхали. Тому що, во-первых, дуже темно було, ночі, і все горить. Всі дома горять, все зривається, типу, був туман ще в той момент. Я ще думав, що ну, арта не сильно так працювала, бо туман був, ну, все одно там. Городські бої йдуть, і здання горять. То там такий екшен був, типу, ми залетіли туди, трошки промазали, розвернулись, заїхали до 9-ти етажок, биріком викинули все БК, що було в нас. Відправили машину, він поїхав назад. Я навіть не знаю, чи він доїхав назад. Чесно. Ну, типу, там дуже все прострілювалось. І все, ми забігли, типу, в підвал. Нас вигрузили трохи не там, як завжди буває, що. Ну, добре, що був з нами Яша, він розрулив, він понімав, куди йти, ми бісненько не йшли наших. Розкидали БК і зайшли на підвал. Там сиділи наші пацани на раціях і почали нас водити курс діла. Показали нам карту наших копіла, де наші позиції, куди ми заходимо, розказали трохи обстановку. Ми поняли, що там дуже жорстко, дуже жорстко. І навіть тоді не було. Ні, вже там вже ні. Все, типа, ну, ми вже тут. Типу, все, треба настраюватися на бой, на всякі. Ну, треба бути готовим до цього. Типу. І там вже ти не думаєш, що тобі страшно, не страшно, ти там вже все. Сидиш, я чого повністю з пацанами ще Яша. Це останні минути, що я з ним общався. Потім ми розійшлися на позиціях і він загинув. Ми сиділи з ним. І я вже до нього відносився не як до командира, типу, а як. Такі побратимські, як кінти, типу. Дружні стосунки. Да, типу, я ну, кажу, що ти, братан, готов? Каже, а ти? Ну, типу, ну да. Ну що, на позитиві, йдемо Кацапов до бази? Ну так. Да. Ну, типу, всі улибалися, посміхались, мої свідоси, ми виїжджали на цих броньованих машинах. Я знімав свого брата, типу, і ще така фраза прозвучала, типу, та ми туди, на брата, і назад. Ми не планували майбутнього. Типу, ми готові були. В принципі, я так скажу, ми готові були, що ну. Я, наприклад, собі не планував багато нічого. Я не думав, що я там прийду, яку я машину куплю, де я буду жити. Там.
Я ж не знаю, як все закінчиться. Тож мене може йти ще і 5 років. А чи вижив за 5 років? Типу, ти сам собі ж аналізуєш. Я ж не то, що я фантастик, вірю в фантастику якусь там. І так же я сприймаю всі ризики. Це війна. Люди мруть. І з тої сторони не люди мруть. І з нашої сторони такі люди мруть, які могли б наше майбутнє. Майбутнім ці люди могли бути цвітом нашої нації. Вони могли показувати, які люди є. От вони є вже, вони відважні, вони набрали всякого опиту на війні, вони багато чого знають, яка ціною це давалось би. Вони б вивчили б і родили б гарних людей, дітей би, які б майбутніми б росли з правильними поглядами. Тут все діло в поглядах, які тобі заважують з дитинства. Ти зараз так це все розповідаєш, знаєш, наче ти подивився не своїми очами, а по телевізору. Ти на такому так легко це говориш. Це от дійсно в тебе таке ставлення зараз до цього легке? Так. А я? Ні, ну а що мені, як мені на емоціях? Емоції вже пережились там, я вже не там зараз. Типу, зараз я можу, звичайно, розказати це з посмішкою, там, з спогадами. Звичайно, там, типу, було все, ну, на повному сосредоточенні, на боях. І, типу, понятно, є якийсь адреналін, є якісь емоції. Вони різні, тому що було мало сну, було тяжковато, звісно. Ну, ми працювали. А поскільки ви спали? Поскільки вдавалося спати? По півгодини десь, типу, ну, якщо нема штурма там якогось, тобі... ну, там, коли нас починають йти, тупо давити огнем, типу, ну, все, всі на чеку, всі зайняли свої сектора, всі на поготові БК, там, гранати і... Це по півгодини на добу? Та ні, ну, за добу, може, получалося виспатись, там, час десь, півтора, може. Ну, воно ж теж, ти можеш лягти, ну, це ж не те, що ти прийшов, ліг і все, ти заснув. Типу, вони ж гатять, там ж, ну, гатять серйозно, громко все. І хата трясеться, прилітає РПГ в хату, вона, фу, потолок, бам, типу, знаєте, ці всякі стукатурки падають. Ти не сильно виспишся там, ти можеш придрімати. Саме головне, що ми стерігали, щоб на позиції, типу, ти не заснув, ти сидиш вночі, да, контролюєш сектор, присів десь там, перепочити, закурити сигарету, щоб ти не завтикав і не заснув, тому що ти можеш отрубитися. Пацани дріжнячили по 5 суток, типу, не спали. У мене є такий побратимчик, який там відбігав дві неділі, і він поспав там годин 17, як він каже. Ну, я йому вірю, типу, і пацани кажуть, що він, ну... Ну, він, типу, прийшов, поміняли, він пішов віддихати, пацанів за 300 і за 200 колись. І навіть міняти, а нема ким. Пішов. І там вже чоловік, людина перевращається, напевно, як оце пацани з Маріуполя, я дуже ними вдохновляюся, як вони воювали там. Ну, там ж теж була, там було гірше, ніж Бахмут. Я впевнений, це було як мінімум оточення. Це морально вже тяжко. Вони ж могли продержатись місяць. То ми мали продержатись чим більше місяця, скільки ми там тримали Азовсталь. Типу, і ми до повинні, чого ми не можемо. У нас були свої герої, на кого ми могли дивитися і брати приклад. А як ви їли? Зі сном зрозуміло, як часто ви їли? Чи вдавалося взагалі? Ну, на що ми змогли туди затягнути? По-перше, ми тягнули туди БК, в першу чергу. Ми не знали, наскільки ми туди заходимо, іменно на передній позиції, на передовій. Я не знаю, брат взяв сухпайду. І то ми, там був гражданський дід, якому ми дали тушенку. Я йому дав пачку сигарет. Закрили, ну, типу, пустили в підвал, щоб він, типу, не нарікати його на небезпеку, але це війна, приходилось воювати в його домі. Ну, ми виходили, де був живий, що? Надіюсь, живий. Ти так розумієш, що хлопці всі були приблизно вашого з Максимом віку? Ні. Ні, на позиції за мною зайшов я, брат і два старших чоловіка. Я з ними тільки там познайомився. Це мобілізовані хлопці вже були, а не добровольці. Із-за чого ми вперше хвилювалися, то що, ну, з добровольцями воювати – це різні речі. А в чому відрізняється? Ну, по-перше, бойовий досвід, їх мобілізували приблизно там взимку. А наші пацани, що добровольно прийшли, це був період 22-го года, іменно весни, початка літа. То там всі пацики такі свої, молоді, багато молодих.
І, ну, як мені показав досвід, що молодь воює краще, ніж старше покоління. Напевно, із-за того, що ну, ми ще такі вітерні, типу, безвідповідальні. В плані безвідповідальні до нас немає дітей в більшості. У мене, наприклад, немає. А в мене немає жінки. Да, мої батьки, ну там ти стаєш егоїстом. Ти не думаєш, якби батькам, якщо з тобою щось станеться. Ну, як це сказати батькам, що ми їдемо в Бахмут в той період, коли Бахмут був, весь телеграм був в Бахмуті, всі новини були про Бахмут. Ну, що там пекельно? Вони не сказали, вони мені написали, мам, ми будемо за 15 кілометрів від Бахмута працювати на пушки. Вони були ж обучені, є відео, там здоровенна така пушка. І в ітогі вони пішли піхотою в Бахмут. Вони не мали права йти піхотою в Бахмут, вони не писали ті заяви, що до 27 років вони могли написати заяву, що ми відмовляємося. І все-таки вони мене не послухали, бо був наказ. Максим казав, мама, я петлять не буду. Я не буду бросати побратимів, в мене є смс-ка, що я петлять не буду. Я повинен воювати. Я повинен захищати. Максим, хватить, уже більше года, хватить. Ні, мам, я вже заморився, я вже не хочу, я не можу, ну я не брошу. Є смс-ка такі, я петлять не буду, є відео, я должен виконувати наказ. Коли батьки дізналися? Ну, я, коли я був туристом, да. Коли, а, я, мене перевозили, мені зробили операцію, там тромбом витягнули, типу, і я пройшов в себе, мене обмотали повністю, і я позвонив по відеосвязі мамі, от ума. Я це не подумав в той момент, я просто хотів сказати, що все окей, типу, показав. Тебе поранили. Угу. А як це було? Чи можеш це пригадати, да, розповісти? Були бої в частному секторі, а контакт був, ну, хата на хату. Типу, війна, хата на хату. Жорсткий заміс був, там РПГ, помимо того, і артилерія не стіснялась лупити прямо між нами їхні. Ну, вони на своїх так, напевно, не дуже жаліли. Типу, вони, їхня задача була розв'язати хату, яку виявили вони. Ми зайшли на цю хату вночі. Нам не дуже доложили обстановку, яка була там на позиції. Була ніч, тепловізор був у мене в одного, тепловізор не прицем. І це на скількох? На чотирьох. Ну, типу, тут ми притормозили. Ну, я в старшій позиції, типу, пацани мені не доложили, як ми міняли обстановку. Вони сказали, типу, везде тут все, і вони пішли. А це ніч, позиція, типу, я перший раз в городських боях. Ну, я, якби, я як старший, я повинен підготовити пацанів, сказати, що, ну, оцінити обстановку, як мінімум, прийняти рішення, хто де на якому вікні, які сектори контролювати. Я вийшов з тепловізором так на крильцо, типу, походив по вікнам, подивився. І щоб чому прикол був, типу, я виходжу на крильцо, включаєте, це тільки я включаю тепловізор. Я приважу, дивлюсь, і бачу п'ятно в мене, ну, так, типу, не знаю, метрів 7, 8, ну, п'ятно якесь. Я хопа назад, а тут сидить, лежить тіло, а там рабіця між нами, сітка така, знаєте, як це в селах. І кусає кусачками сітку, щоб до нас проліз. Ну, це був перший кацап, який був біля нас в той момент. Ну, все, типу, ми його брали бісненько. Вже трошки я просвінився обстановку, я побачив, що де там в вікнах виглядають. Противник не виглядає, вже я бачу. Я чую по рації, де в нас там іде бій, нам розказали деяка позиція. Типу, я бачу, де вони, пані розуміють, де вони штурмують. Їхня задача була з главної дороги заштурмити, щоб взяти перекресток. Типу, я був чуть правий, у мене була саме крайня позиція справа. І в мене був, типу, суміжний підрозділ справа в п'ятиетажках. Напевно, там нікого не було, тому що там було, ну, Бахмут був. Настільки було тяжко, тому що немає зв'язку з іншими бригадами. Тобто ти не сильно контактуєш, і ти не знаєш, відійшли, не відійшли, йде бій. Стрілкотня там, стрілкотня там, стрілкотня ззаді, чи з пулемет працював. Чого він там працював, ти не знаєш. Ну, робило страшно, там отак.
Тобто, фактично, ви могли знаходитись там 10 метрів один від одного, дві групи, і не розуміти, що ви там поруч. Ну, типу, між собою у нас був зв'язок, типу, ми коригувались, типу, і ну, намагались нормально працювати друг з другом, прикривати друг друга в случаї чого, якщо відходить чи щось. А, наприклад, іменно інша бригада, типу, я не мав зв'язку. І в мене була крайня позиція, я не знав, хто в мене там справа. І, ну, ми просто контролювали, типу. Ми контролювали, ну, слава Богу, на тій позиції обійшлось. Ось, отак було. Потім наступало утро, типу, починаються там штурми, починається двіжуха. Вони сунуться, вони йдуть малими групами, там три чоловіка, типу, кулеметник, гранатометник. Гранатометник везде участвував. Вони нам хату трошки подорознесли. І що я замітив, вони ходять наші екіпіровки, нас предупредили, що якщо бачите на 12-ту годину, що йде тіло в пікселю, але в нього закочені рукава, то можете його спокійно ліквідувати, то йде кацап. Тобто вони знімали з наших хлопців? Або їм знімали, або їм давали такий світлий піксель. Типу, ну я бачив жмура, типу, без розпізнавальних знаків, і він в пікселі лежить, типу, а в нього закочені рукава. І нас сразу попередили, що вони приміняють таку подлу тактику, вони переодіваються. Некоторі в гражданському навіть вибігали. Типу, я лично бачив, як вибігав чувак в чорному спортивному костюмі. Типу, він ходив щось, типу, ну, там були люди гражданські. Ходив, типу, ну, я ж не тут, не реагую. Дивлюсь, просто пильную, що він видивляється. В той один момент вибігає з РПГ і сипе нам в хату. Чи можете пояснити важливість, ну, для людей, які не на війні, важливість тепловізору в умовах бойових дій? Дивіться. І чому важливо, щоб їх було кілька? Дивіться, от я скажу навіть не по візору, а тепловізорний прицел. Тобто це дорога річ. Є тепловізорні прицели, типу охотничі, ну вони і так в мене охотничі. Там, в районі, там, грубо говоря, є $1000. Він не буде гарно працювати на автоматі, тим більше на калаші. Ну, це моя думка так. Тому що в мене був автомат натовський, польський, Грот. Доволі точна зброя, це вже натовський патрон 5.56. Коли я був під Бахмутом, йде штурм, да? Типу, вони видвигаються на штурм. Ми їх підпускаємо там, метрів на 20-30 до нас, до траншей. І в цей момент мені приходилось працювати з пулеметом. Спеки ночі. Тепловізора працювати немає, є тепловізор, Кен стоїть, типу, і коригує мене. Так, куди я там насипаю? Тому що ніч страшна, типу, і я не сильно можу бачити, куди я сиплю. Я, в принципі, давлю огнем, і по комусь попадаю, по комусь ні. Головне, щоб вони поняли, що так, ми даємо опір. А якщо в той момент я був вже на гроті тепловізорний прицел пристріляний, я просто виріс би на бугор, засів би собі акуратно, і одиночними патронами би тикав би їх, да і все. Типу, розстояння дуже маленьке. І я розумію в той момент, ну я ж бачив тепловізор, як вони йдуть в тупу, вони йдуть в повний рост. Я не знаю, що то за підрозділ, бо воно більше всього, що це вагнера були. Я не знаю, що в них за задача була, ну там реально викачена посадка, вони йдуть по ній. Ми їх бачимо з моменту виходу, там за 300 метрів, і вони йдуть. Ми просто їх підпускали поближче, щоб, типу, ну, щоб ліквідувати. Тобто, якщо я вірно розумію, їх просто, ну знаючи, що ваші позиції там, їх просто... Ну, м'ясом отак от і кидають. Да. Ідіть без нічого. Да. Ну, просто, ну, ми давали опір, типу, і... іноді йому давали заскочити до нас в траншеї, а коли ми вже заскакували в траншеї, там вже друга змова. Там вже... бой в траншеях — це друге. Тут вони йдуть поверху, ми сидимо в траншеях, а там вже вони свої траншеї. Там вже йдуть гранати в бій, там вже хто як реагує, тобто вони можуть... Бій в траншеях — це друга річ трохи. Їм, як штурмуючим, легше, а нам, як обороняючим, чаще. Як поранили, нас почали жорстко штурмити всю лінію. Жорстко штурмить. І вони почали, коротше, ну, де-то вже заходять на позиції якісь. І пішла команда, давайте лінію вирівняємо. Нам треба вступити на одну там, хату назад, на, типу, через дорогу якраз нам треба перейти і в слідчій хаті зайняти позиції. Моя позиція одійшла саме останнє. Ми одійшли, перебігли в другу хату.
І так вийшло, що у нас, типу, в хаті там де 12 година, там де противник, у нас тупа стіна, ні одного вікна. І я прийняв рішення, я побіг в хату ту, там, де ми були з братом. Забрали кувалду, де там була. І протягнули кувалду, я дав цим пацанам, ті, що були з нами, кажу, ви вибивайте вікна, кажу, а ми, ну, вогневі позиції невеликі, хоча б, щоб ми могли вести бій і спостереження. А ми займемо кругову оборону. Хата була така підрозбита, типу, і там таке вікно було. І, типу, я вибігав, ну, контролював, а кацапи вже заходили на наші позиції. І, ну, ввелась перестрілка, там кулеметник сипав по хаті нам. Ну, типу, так він неприцільно працював, типу, так, щоб задушити вогнем, щоб вони могли як мінімум зайти. І в цей момент, типу, я вибігаю, там відстрілююсь, виглядаю. Відкриваюсь і прилітає, напевно, 120-та міна, де то біля мене, так впереді. Ну і мене, типа, відкидує, я падаю. Ну і так, типа, темно, контузія була в самого початку. Ну, типа, контузія була нормально. Я відкриваю очі, типу, я відчуваю, що мене тече кров сильно. Ну, гаряче. Я не розумію, де, типу, я чувствую тут десь воно так. Типу, затікає під бронік, отак, ну, і я приходжу в себе, хочу оцінити, де моє поранення, а я не можу шибовитись. Типу, мене паралізувало моментально. Я не знаю, із-за чого, із-за того, що мені попав позвонок, удар був, або за те, що мені зламало челюсть, що нокаут був, чи що якось, ну, я, типу, не мог нічого зробити. Ну, в цей момент, типу, я розумію, я собі подумав, що мені попало в горло прям. Перерізав тут, що я таке кровотече масивно, типу, і все, я від'їжджаю. Типу. Ну і в цей момент я вже прийняв, що мені хана. Тому що, ну, в цих умовах, якщо має таке тяжке поранення, типу, я вже не вийду сюди. Ну і просто, що приходилось просто закрити, типу, очі, напевно, і розслабитись. Там не було мислі, типу, я вспоминав маму, типу, або там любиму дівчину. Ні, там просто було навіть не адреналін, а ти просто сприймаєш те, що в тебе навкруги. У тебе такі обставини, типу, ти до них адаптуєшся, і в тебе є холодний розум, яким ти розумієш, що хана. І все, я, типу, думаю, все, мені хана. Типу, вже все. І тут брат, почув, що я впав, типу, ну, вони ж кричали, типу, всі живі, все окей, а я не відповідав. Типу, він почув, що я почав кашляти, захлюбуватись, тому що я впав на спину, типу, і все почало литись мені в. Ну, зуби все забило рот, і мені внутрі почало литись, і я вже не мог дихати, типу, я почав захлюбуватись. І він вибіг під вогонь, типу, сипали нам в цей проміжуток, там так стіна була. І він затягнув мене подалі в кімнату, він так мені відважно, що я. Ну, я не був здивований, це мій брат, він був дуже сміливим і з холодним розумом. Ну, те, що я пам'ятаю, що він цей. Томак, типу, він думав, що типу, хана мені. Він побачив, що багато крові. Він, мабуть, перше подумав, що мені габела. Затягнув мене в дальню кімнату, і він не розбився, почав надавати допомогу. Те, що нас вчили на початках, помарчу. Він затягнув, почав вичищати мені. У мене губа розірвана була, і моя рот, і, ну, розломана челюха. Типу, моя рот такий здоровий був. І він мог засовувати, він спочатку в початки засунув, наче поняв, що нас зняв початки, і в нього рука спокійно поміщалась мені в рот. Щоб вичистити зуби, камені, що мені засипалось. Я все не мог дихати, типу, нормально. І він почав мити мене, типу, змивати це все, що в мене внутрі, щоб подивитися, оцінити, де моє поранення. Чи має тільки губа, чи має там все серйозно. Ну, він зрозумів, що там серйозно набагато. І побачив, що я не дихаю, він оце трахеостома. Це щоб этот. І я не пам'ятаю чим. Наскільки я пам'ятаю, що він якусь чи трубку, чи чим приложив і. Щоб я задихав. І все, я, типу, почав приходити з себе, я почав дихати, він питався зі мною встановити контакт, говорив зі мною, поки пацани там зайняли ту же оборону. Він визивав евакуацію, кричить Томак 300, тяжкий, заберіть швидше, бо, типу, не виживе. Ну, я почав приходити з себе. Дуже швидко, з цих хвилин 20 я почав, типу, прямо вживати. Ну. Він питався мені залити обізбол, у нас були півпаки. Ну, я не міг ковтати.
Він міг тільки мені спробувати залити його. Типа він пытался растворити в руки пилпак і вместе з водою залити, але там нічого так і не попало, що має там перебитий этот островохід був. Ну, типу, взагалі, типу, я еле дихав, і слава Богу. І прибігли пацики мене забирати, довести до підвалу, щоб ждати евакуацію. І я ходю, що шукаю, типу, повзаю, там, встаю, щось тут. І він, що ти шукаєш, що ти шукаєш? Я йому показую, типу, у мене в РПСці лежав прапор. А я не мог роздуплитися, типу, де він лежить. Мені він щось треба був. І він побіг, достає на. І я дивлюсь на нього, типу, він каже, все за мною було окей, газуй. І все, ми забрали пацики. І ми поперли, я зараз піввідоса зняти там. І ми зайшли на підвал, і все. І там я зайшов, там вже був Яша, лежав на полу. І куча 300 пацанів, там різної степені поранення. В кого скалкою в ногу, в кого там в живот. Хто від'їжджав, хто ні, ну типу, так було. Ну і десь годин. Я пам'ятаю 9, ну мені пацани, які мене допомагали дійти, типу, сказав 11 годин, вже чекав евакуацію. Так. Тобто це фактично диво, що ти з таким пораненням? Ну, те, що сказав, я ж не можу оцінити, ну, врачі сказали, да, типу, якщо б тобі не пробило, як мінімум, трахеостому, типу, то більше все, що, типу, ну, задихнувся просто. Ну, я типу, не розраховував, що я мене витягнути туди. Я розумів, яка обстановка, що днем по мене ніхто не приїде. Забирати. Ну, я, тобто, я поки сидів в підвалі, це було, звісно, мучительно, тому що мене не обізбовили нормально, типу. Оскільки я пам'ятаю, типу, воно боліло, звичайно, потім спустя час почало сильно боліти, і кров текла, і текла, типу. А, і ще що я забув пам'ятати, він мені засипав целекс в рот. Целекс – це кровоспинний такий порошок, у нього був, у нас були американські ці аптечки, мама моя волонтер підігнала, типу, хороші турнікети були, хороші ці, він мені засипав, щоб моя кров трохи зупинилась, і вона почала з густками братись. Типу, 12 зубів мені вибило одразу, типу, і там кровотеча, і тут кровотеча. І я думаю, що це призупинило крововтрату. Він засунув мені бандаж в рот. Я повністю прижимав, мені так больно було. Ну, зупинилась. Ну, не так сильно, як мені втекла. Ну, потім вже я по двері сидів, я не мог отак сидіти, тому що мені було дуже тяжко дихати, моя шия почала пхати. Я так сидів, типу, і мені було. Кров стікала собі чуть-чуть. Я, типу, так сидів, чекав, коли вивезуть. Ну, 11 годин, ти їх пам'ятаєш, чи в тебе це все як в тумані? Ну, флешбеками такими, якщо чесно. Ну, багато чого згадую з часом, типу, всякі моменти такі різні. Ну, я дуже часто продумував теж виход на позиції, типу, де я робив помилки, де потрібно було зробити іначе, де я відкрився, де я протупив. Просто там ловився дуже сильний азарт, коли в тебе постійний контакт отак. Типу, ну, у мене це так працює. Типу, почався контакт, і ми бачимо Рубілова, бачимо, що ми ліквідуємо, у нас ок. Там азарт. Там уже ти починаєш трохи хапати оцю, злітати, думати, що тебе ніхто не вб'є. І вибігаєш там гранатами, перекидуєшся, не очікуєш. Типу, це так ще похромово було. Ну, це лишнє. Типу, це єдине, що погано в це безответственних тим молодежі, такі, як і я. Що ми хапаємо цю безстрашення, напевно, в цей момент, бо я азарт. І, типу, ми часто баранимося, двохсотимося із-за цього, то, що ми сильно ризикуємо. Типу, краще подумати, краще вижити і вбити більше там. І більше пользи принести, чим просто там на азарті вибігти з РПГ стріляти, щоб тебе пулемётчик зняв. Твій броник? Ну, так, в ньому я виходив, типу. Це аптечка, де мій брат виворачував її. Ну, там і внутрішність там і лишилась. Ось. Ну, і такий весь крові був трохи. Тобто ти в ньому і прийшов, і вийшов, так? Так, майже рік я в ньому був, типу, ну, він вже такий, звісно, затяганий. А це прапор, який мені брат тоді віддав, який я шукав. Тут мої побратими розписувалися. Це з Бахмута я виніс. І ну, так вийшло, що на його позивний і мені розпис віддавав. Саме більше крові накапало. Це був останній раз, коли ти з Максимом бачив? Так, да, ото має свідомо, він мені надавав допомогу. Я пам'ятаю, він ще з ним він сміявся.
каже, все, їдеш там віддихати, полічитися, погуляєш там з дівчатами, там, ну туди-сюди там, відпочинеш. Каже, а я вийду, не переживай. Мені сказав, я вийду, не переживай, типа, газуй. І все, то останнє, що я бачив це. Я так раділа, що Іван поранений. Мені було все одно, руки, ноги, він живий, він є. Я ці два дні, обично люди плачуть, коли дитина в реанімації, а я раділа, що він живий. Я просто я сиділа, Боже, кажу, він живий, ти зберіг. Максим зберіг, ми ще ж нічого не понімали, Ваня ж не говорив, ми нічого не понімали, як, що произошло. Ми не знали, що саме Максим його врятував. Як ти дізнався, що Максим згинув? Я прокинувся зранку, з другого числа, по-моєму. Ой, я кажу, другого числа, п'ятого. А я писав перед цим командиру чечен. Він був замкомандира. Дуже класний чувак. Він бігав, приходив у нас на позицію, типу, він такий воїн, не чеченець, чекаліць. Він мені написав: Томик, пробач, але Фрос погиб. Типу, і все. Це я узнав, типу, і моя якраз операція повинна була бути там, через цю годину чи півтори. Ну, я, типу, заплакав, звичайно, там емоції були, так як то стало. Якби то я підозрював, що так і буде. Ну, типу, ми знали, що це все погано закінчиться, типу, бахом. Ну, типу, не було такого, що я не вірю твоїм словам. Я вірю, але не сприймаю. Я не знаю, як це передати. От, типу, зараз для мене немає уявлення, що брата немає. Типу, це таке, як було з усіма побратимами, яких ми втрачали, що от вони десь зараз на позиціях, типу, а я в відпустку, а вони воюють, типу. І так, да, з ними немає просто зв'язку, а вони воюють. Типу, немає такого, що от немає людини. Навіть якщо я їх бачу мертво, типу, і, ну, я ні. Так же саме є з побратим, який ми з самого початку був, це Падре, він загинув літом, прошу. І він загинув, а ми з Максом, типу, з Фростом. Ну, а яке це відчуття по поводу цього? Кажу, він десь воює, типу, перевівся, якийсь інший підрозділ, він воює, типу, і просто не входить на зв'язок, типу. Ну, все окей. І отак з братом виходить, що я не можу це прийняти, що от немає його. І для мене от так, якби, сама підсвідомість каже, що він десь воює, типу. Отак. Це через скільки днів загинув Макс після того, як тебе поранило? Через 3 чи 4 дні. Це ти був вже тут? Я був в лікарні? Я був в лікарні, да, в Дніпрі. Ми евакуювали в Дніпро і там вже займалися мною. Там в реанімації лежав, не знаю скільки. Я пам'ятаю, що ми якраз з реанімації переводили. І якраз перевели, готували до якоїсь операції ще по лицю. Забрали консиліум, і в нього осколок лежить на артерії. Мінімум сказали, якщо вони полізуть витягувати осколок, він говорити не буде, бо в нього була дуже тяжка трахеостома. Максимум, що він просто на зупинить кров. Тобто не можна його витягувати. Ми дуже хотіли. Він же спортсмен, його втримати нереально. І з цим осколком теж їздити не можна. Зараз він бере, трохи катається, поставив гладкі скати, щоб не було там вібрації. А витягувати не можна. Я відправляла і в Ізраїль, і в Мюнхен, і по Україні, поки ніхто не береться витягувати осколок. У Львові казали, давайте ми витягнемо. А які гарантії? Ніяк. Він міняє траєкторію, ми вже КТ робили, він міняє траєкторію, він вже не там. Він курсирує, це погано. Тобто ми кожен день, я кожну ніч прибігаю, перевіряю, чи він нормально спить. Ну, раз Максим йому зберіг життя і він вийшов з такого пекла, то він мусить жити. Я вірю, що все буде добре, Максимка буде йому як янгу, берегти його, оберігати. Інакше ми ніяк, ну, живемо одним днем. Сьогодні прожили вже добре. Мені дуже допомогли психологи в Турскасі, типу. От ми не багато провели курсів, типу, але вони мені допомогли. Вони мені реально допомогли, типу, дали виговоритись. Типу,
Ну, от кому ти вискажеш? Розказати батькам? Та ні. Розказати моїм друзям, які не воювали, там, які тут, вони не поймуть. Побратимам, ну, вони самі це пройшли. Що їм буду розказувати? Те, що мене болить, те, що мене... А коли психолог каже, все, виливай, типу, і вона виводить мене емоції, щоб ти розказав це, то це допомагає. І там курс таблеток, яких я пропив, я став спокійним. Несмотря на ті движняки, які я аж тут по Маковці, ну, вдома вже скільки. Десь неділю. І я поїздив, подивився, як такі ж самі, як мій брат, і я проводив своє время. Як вони рвуть футболки на собі, як вони тусуються. То майже немає до них агресії. Була сильна. Дуже сильна після поранення. Типу, я думав, що я не зживу з цими людьми. І якщо я це побачу, типу, після цього всього, то я був дуже агресивно настроєний і можу зробити якісь глупості. Ну, а зараз я просто дивлюся на це все. Я дивлюся сторони на це все просто. Чи не було б тебе відчуття провини, що от ти, якби брат тебе витяг, ти лишився, а він пішов? Було, звісно. І є. Івану важко без нього. Іван... Вони разом постійно були кругом. Їх як розділили, були у листопаді, вони мені просто мозг виїли. Мама, щось роби, щоб нас з'єднали. Він з психологом попрацював, краще став. Він себе звинувачував, що він вдома, що він в лікарні, що він не там. Я буду йти далі. Ну, було, звісно, сильно. Зараз дивлюсь трохи. Успокоюся, кажу, ти розумієш, як нам жити. Ми живемо тільки благодаря тому, що ти вижив. Якби ти не вижив, я б на другий день сиділа по купі медичною сестрою. Чесно, я би не змогла жити так, просто тут. Я би пішла, що то робити туди, щоб швидше мене прибрали. Я би не змогла жити. А так ти в мене є. Я хочу ще пожити раді тебе. Я хочу побачити твоїх дітей. Я хочу, щоб продовжився наш род. У нас хороші гени. Я хочу, щоб в тебе були діти. І він так трохи підшліфувався. А то було, звісно, дуже важко. Він було так. Накривало його добре. Не хотів ні з ким з цивільних друзів, ті, хто не воювали, спілкуватися взагалі не хотів. А зараз, дивлюсь, попустився. Каже, синок, ну. Це ж ви захотіли піти, хто хоче, хто може, хто, ну, різне виховання, різні гени, різні погляди. Не рівняйте на собі, ну, ви змогли. Інші не можуть боятися. Або нема більше кому там вдома залишитися з тою мамою чи з дружиною. Кожна різна обставина. Тобі 18 років. Є там молодь, яка приховується, яка там бігає від тих повісток. Ти пішов добровольцем, а є ті, хто просто, ну, максимально уникає цього. Ти коли був там, тебе було таке от відчуття, що я тут, і я роблю правильно, а ті, хто там, вони от, вони не усвідомлюють, от може злість. Поначалу не було такого взагалі. Типу, це було начало, всі були такими ярими патріотами, всі там що-то робили, движнячили. В той момент нічого такого не було в мислі. А потім з часом ставало все гірше і гірше, коли ти сидиш, ти з любовним випадку сидиш в інтернеті. Навіть на позиціях, в бліндажах є Starlink. Я можу сидіти, маю, може, не будь хавчика, в мене є інтернет. Я можу зайти, подивитися історію Instagram. Там, де мої кінти, мої знайомі, виставляють, як вони кушають Big Mac або в ресторані. Або вони десь там в Іспанії, або десь в Польщі, а десь в Германії. У них там такий салатик, там у них все вкусно. А я тут сижу і 5 днів по турецькому хаваю галет з медом, тому що кашу всю виїли, всі борщі виїли. Понімаєте? Типу, ти ж теж дивишся, які пацани тебе окружають. Це ж не те, що ти один такий отморозок пішов 18 років. Там таких багато. Там воює багато молодих, дуже багато. І, звичайно, ти дивишся на тих, хто не воює, пацанів молодих. Я от, у мене таке бачення по поводу цього. От я не реагую, от мені кажуть, чому мужики не воюють там. А я навпаки думаю, що мужики, у яких є діти, типа, у мене для них є виправдання цим, у них є діти.
І дуже часто ти можеш пропасти безвісті, що хочеш себе, а ти кормілиця. І хто буде потім за твою дитину? Вилучай її, дасть їй якесь образування, дасть їй кришу над головою, щоб вона жила в домі. Ну, от тут я розумію, а ми, як молодь, сильна, перспективна. І ми, по-перше, я рахую, що молодь набагато швидше вчиться на всі ці зброї, які нам дає Європа і Америка. Тобто ми набагато швидше можемо навчитися. Ми ж нове покоління, комп'ютерне, а там якраз заточено на це. Типу, взяти там Englauf, Javelin, там, Stinger. Якщо взяти, наприклад, совєтську зброю, типу, там зроблено все для максимально тупої людини. Що там того калаша, типу, що там розбирати? Клас, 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 там великі деталі, там ну, не забудеш. Наприклад, якщо М4А1 там розбирати, чистити, или грот, или скар, о, там вже посложніше. Там сложніша система, типу. Ну, і всьому цьому навчається краще молодь, і молодь воює відважніше. Так, да, ми можемо сказати, що ми наступне покоління, нам там ростити ще дітей, там туди-сюди, ну але, блін. У нас дуже багато молодіж, які себе, це чоловічий пол, позиціонує себе, ну ви знаєте, як молодіж, подраться десь, що вони там які круті, смілі, відважні. Ти свою смілість покажи в окопі зі мною, постріляй з пулемета, прикрий мене, піди гранату за кинь бліндаж. Ну, там смілість свою проявляй. А не так, що я приїжджаю в якусь кафешку в суботу, допустим, там, і я бачу, як такі же возрастом, як я, пацани, тільки вище, крепче. Їм дай тільки покемон, та йди насипай і повний этот, БК на нього. Ні, він тут показує, що він зніме футболку, покаже свої мишці, вони всі такі качки, красавчики. Я вам так скажу, от має такий побратим Сівік. Я хочу, щоб всі знали цей позивний. Це такий пацан, типу, він менше, ніж я ростом, худіший, він спокійний. Він максимально виважена людина, такий він чемний. Ну він так воює. Ну, типу, в Бахмуті він відбігав весь Бахмут. Він настільки сміливий, настільки він просто, ну, от я це називаю таких людей, як морозки. Типу, це з, добре, ну, з доброго намірення, я так кажу. Я з ним під Хромове був. От він просто, він кіборг. Я таких пацанів люблю. Вони просто отважніші чуваки. З ними приємно воювати. А є такі чуваки, які попадають, наприклад, теж на фронт, на передок. Він здоровий мужик. І в нього навіть баночки є. А він сидить і очкує. Він тупо так забивається в угол і шатається. І буває таке, що такі, як я, в частності я, просто підходить, дає їм ляща і каже, роздупись, ти вже тут. Тебе ніхто жаліть не буде, бери автомат і роботи, типу, да? Прикривай там траншею. От в мене такі випадки були теж. Ну, звичайно, після цього всього є біль і навіть не біль. В даний момент мені дуже допомогла ця праця з психологами. Типу, я цей період пройшов з пацанами раненими, пораненими в госпіталі. Я бачив тільки їх і врачів. І ну, мені легше було адаптуватися до цього всього. Типу, якщо б я вдома лежав би, сидів би там, да, походив би і бачив би ці сідіжухи, типу, ці всіх тігрів маміних, які типу, молоді, перспективні, але ну, показують своє геройство не там. А про що ти мрієш? Зараз? Так. Да. Я мрію, в першу чергу, щоб закінчилась війна. Саме перше. А там вже як піде. Типу. Я не строю ще свій великий план, тому що я не знаю, що буде завтра. Я готуюсь до цього. Ну, тобто, якби не було. Мені просто треба бути морально готовим до цього, щоб не було. Єдине, що можна мріяти свідомому українцю зараз, це про те, щоб просто закінчилась війна і перестали вмирати наші люди. Тому що от зараз ми сидимо, записуємо це інтерв'ю, і десь пацани штурмують посадку, і хтось получає поранення, хтось гине зараз. Або сидять в шарі такі, там, на жмурах, які воняють. Все проходить круги ада. Такі ж самі пацани. І я їм дуже благодарен за те, що я мог спокійно лічитися. Я кажу, не раз казав, і кажу своє, цим побратимам своїм, які зараз воюють теж. Я кажу, пацани, спасибо. Заходжу в госпіталь, нову палату, я кажу, добрий день, мужчини. Спасибо вам за те, що ви робите. Типа я від себе це кажу. Тому що я правда благодарен кожному пацану,
кожному діду, який воює, тому що є такого віку люди. І мужику, який приймає участь в цьому. Дуже дякую волонтерам, тому що кожна людина, яка щось робить для цього, інформаційний простір, волонтерський, воює, медицинський, поліція, рятівники, пожарники. Це всі люди, які роблять для того, щоб у нас все було ок в нашій державі. І щоб ми перемогли, і дальніші подвиги наших пацанів, які положили своє життя, щоб їхнє життя було положене напрасно, так як і мого брата.